Айка і Кузя. Ая, що воно ходить, да? Що таке? Що воно? Що воно? Що воно? Зараз Наташа Олі перекине, як він на його стрибає. Що там, Ай? Що там, Ая? Було б закрити кухню. Ая, що там? Інтересно. Кузя, да? Це Кузя, Ай? Познакомся, це Кузя. От якби на його щось стрибнуть і сісти. Боїться його. А як же я прийду, якби ж Саша тому? Він започинав на його. Вже починав. Оце ігрушка, да? Не піддається йому куска. Ай. Що там, Кузя, да?